Незважаючи на повномасштабну війну, Україна досягла незалежності від російських технологій та ядерного палива, повідомляє прес-служба «Енергоатом», за словами глави компанії Петра Кутіна. «Ми успішно завершили цей процес і тепер не залежимо від російських технологій і поставок палива з Росії. Росія завжди використовувала свої поставки для тиску на нас і шантажу», зазначив Петро Кутін. Нагадаємо, що в п'ятницю, 8 березня, на Хмельницьку атомну електростанцію було доставлено перші партії ядерного палива від Westinghouse. Тепер усі українські атомні електростанції будуть працювати на американському паливі. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.